perhaps are more expensive than your friends. Я знаю твой телефон, но никогда не Скажи, бля, що тебе буде? Ті номер буде знати, так далі. Що ти не працюєш? Ліно, ти не працюєш. Буле, 26 місяців ти норма, блядь, 26 місяців. Не може я сюди сяду. Не може. Bule, ne idi nigde. Stani tu, Bule, sjedi tu, ajde. Neka pokrši.